Нагадаю, ви дивитесь щотижневий обзор культурного життя Харкова у програмі «Пар культури». І на цей раз ми вирішили представити вашій увазі такі події. У театрі юного глядача відбувся ювілейний вечір головного режисера театру Юрія Старченка. Харківський бенд «Еларм Прежа» створили музичну композицію у співавторстві з Берлінською стіною. «Нехай буде джаз» у 2013 році в Україні очікується 6 масштабних джаз-фестивалей. Харківська театральна спільнота зустріла 2013 рік купою подій. Так, у театрі російської драми імені Пушкіна новий художній керівник. Ним став народний артист України Анатолій Кубанцев. А от у театрі юного глядача головний режисер не змінювався з 1996 року. І свій ювілей Юрій Старченко відсвяткував у рідному театрі. У театрі юного глядача відсвяткували 65 років головного режисера театру Юрія Старченка. У його честь творчий колектив підготував театральний колаж з вистав, створених рукою ювіляра. Тема його творчества близька мені, і ми тут сходимося. Це тема любви во всіх її проявленнях, тема божественна, тема духовності. Він ніколи не мішає, що найголовніше і цінне. Он всегда наблюдает со стороны, потом может вызвать меня на откровенную беседу, уже когда что-то сделано и готово, и по полочкам разложить мне ту или иную мою работу. Театр юного глядача – театр з історією. 22 жовтня 1960 року театр відкрив свій перший театральний сезон виставою за п'єсою Михайла Шатрова «Ім'ям революції». У репертуар входили казки для малюків, проблемні вистави для молоді, героїчні оповідання про сучасників. З 1996 року головним режисером є заслужений діяч мистецтв України Юрій Старченко. Сьогодні в репертуарі театру 22 вистави, які розраховані на 4 вікові категорії. Для найменших, для глядачів середнього і старшого шкільного віку та вистава для дорослих. Спектаклі для, ну скажімо, для старших школьників, там, студентства, для взрослих. Вот там можно как бы какие-то вещи экспериментировать и так далее. А вот если говорить о детской аудитории, то там, мне так кажется, должна быть, в общем-то, детская классика, на которой воспитывался я, воспитывались вы, и наши дети, внуки будут воспитываться. Британська група Depeche Mode представила кліп на перший сингл свого майбутнього альбому «Delta Machine» – пісню «Heaven». 13-й студійник надійде у продаж 26 березня 2013 року. У стандартне видання увійде 13 пісень, а у делюкс-версію – на 4 композиції більше. Також до колекційного видання надійде буклет із роботами фотографа Антоніо Корбайна, який не раз співпрацював із групою. У Харківського музичного олімпу також є новини. Група «Еларм Прежа» представила результати незвичного проєкту – музика Берлінської стіни. Якщо у музиканта відібрати його музичний інструмент, він почне витягувати звуки з усього, що звучить або може звучати. Приблизно так говорить народна мудрість про сьогодення справжнього музиканта. Якщо ж ситуація склалася навпаки, то в якийсь момент музикант починає виходити за рамки свого звучання і шукати нові способи передачі звуку. Я Нік з групи «Еларм Прежа». Ми з Мічелом придумали проєкт «Музика Берлінської стіни». Група «Еларм Прежа» завжди робить якісь безумні речі. Думаем, вот Берлинская стена стоит, нужно что-то с ней сделать. Харківська група «Еларм Прежа», сповнившись натхнення, відправилася підкорювати музичний Еверест і витягувати музику з Берлінської стіни. Проєкт неабиякий, його основна ідея – виступ на місці падіння Берлінської стіни, яка символізує об'єднання і одночасно віддалення один від одного двох світів – Західної і Східної Європи. Слухали стіну за допомогою п'єзодатчиків,
а отримані звуки перетворювали у музику за допомогою своїх музичних інструментів. Ми захотіли заполучити вот этот вот звук, которым обладает, собственно, Берлінська стіна. То есть такой, я не знаю, почему, как бы сейчас это очень достаточно такой модный прием в области современного искусства, брать пьезодатчики, подключать их ко всем предметам, получать, соответственно, звук какой-то вот интересный. Музика Берлінської стіни у чистому вигляді – не найприємніша мелодія. Але музиканти знали, що робили. І з їх допомогою звичайна стіна стала композитором. Ми натягували, забивали гвозді, натягували струни на ці гвозді, вот, і підзвучували, вот, хтось там стучав барабанними паличками. Тобто ми як-то свої музикальні інструменти теж вот, виражали на стіні. У акції брали участь не тільки учасники бенду. До них приєдналися і художники, і в тому числі харківський мураніст Роман Мінін. У мене теж неравнодушне відношення до всім стінам. І я хочу щось з ними зробити. Ну, я їх обычно розрисовую, але іноді щось наклеюю. На берлінську стіну він наклеїв свою картину, проілюструвавши таким чином місце заходу. І просив, давайте вместе, от ви наклеїте мою роботу. І постучіть по ті. Ідейні натхненники – харківська, але в той же час інтернаціональна група «Alarm Pressure». Її постійні учасники живуть у Харкові, Москві та Граці, а до роботи над записами залучаються музиканти з Кельну, Констанца, Києва та Братислави. На їхню думку, музика – це міжнародна мова, і для її розуміння не може існувати жодних кордонів. Що, власне, хлопці й довели на місці падіння символу поділу – Берлінської стіни. Результатом експерименту став записаний музичний трек «Музика Берлінської стіни», створений за допомогою п'єзодатчиків, приєднаних до одного з блоків стіни, які записали звуки, притаманні цій легендарній споруді, і накладені на авторську, написану спеціально для проєкту музику. Що Україна – музична країна, це ми знаємо ще з пелюшок. Останнім часом у нас з'являється все більше музичних фестивалів високого рівня, серед яких особливе місце займають жанрові опенейри. Сьогодні ми вирішили ознайомити вас із списком найбільш очікуваних фестивалів джазової музики у 2013 році. У цьому році Україна джазує як ніколи. Ми підготували 6 найбільш очікуваних джазових фестивалів, які відбудуться на Україні. І відкриває цей лист фестиваль «Альфа Джаз Фест», що пройде з 13 по 16 червня у Львові. У цьому році на фестивалі виступлять легендарний Бобі Макферрін і ізраїльський контрабасист Авішай Коен. Також ведуться переговори про участь Джорджа Бенсона, Чіка Корі і Чарлі Хейдена. Молодий міжнародний джазовий фестиваль вперше відбувся у 2011 році. У 2012-му «Альфа Джаз Фест» прийняв 120 музикантів із 12 країн світу і понад 40 тисяч гостей і організував майстер-класи легенд джазу. Враховуючи розмах двох попередніх фестивалів, «Альфа Джаз Фест 2013» повинен бути не менш грандіозним. Коктебельські фестивалі мають, мабуть, найбільш гучну славу серед прихильників джазової музики. «Life in Blue Bay» у Коктебелі відбудеться з 4 по 8 вересня. Один з найбільших джазових опен-ейрів Криму в 2013 році відсвяткує п'ятиріччя, що обіцяє 4 дні джазового розгулу в оточенні кількох тисяч шанувальників джазу і під звуки музики більше сотні джазменів. Перший український міжнародний некомерційний фестиваль джазової музики «Live in Blue Bay» відбувся у 2008 році з девізом «Щастя в кожному звуці». З цим девізом фестиваль продовжує впевнено існувати, організовуючи щороку не тільки концерти іменитих музикантів, але й джем-сейшени, майстер-класи, прес-конференції, конкурси, джазові спаринги і навіть виставки ексклюзивних музичних інструментів. Ще один фестиваль, що проходить в Коктебелі, але цього року пізніше –
12 по 15 вересня знаменитий Коктебель Джаз Фестивал. 11-й опенейр на пляжі Коктебеля традиційно обіцяє строкату палітру нового джазу і можливість почути популярну музику не джазових виконавців в джазових обробках. Коктебель Джаз Фестивал можна назвати найпопулярнішим фестивалем джазової та етнічної музики серед тих, що проводяться в Криму. Любов шанувальників фестиваль заслужив, мабуть, ліберальним ставленням організаторів до музичній стилістиці виступаючих і прагненням популяризувати сучасний джаз серед найбільшої кількості слухачів. Звичайно ж, в рамках фестивалю виступає безліч джазових колективів, однак хедлайнерами найчастіше стають рок, поп та електронні музиканти. Наступний фестиваль – Чернігів Джаз Опен. Фестиваль робить акцент на етнічних, фолкових відтінках в репертуарах професійних джазових колективів України та закордонних гостей. Молода організаторська команда перетворила джазовий фестиваль в джазовий рух і свято, яке в минулому році ознаменувалося джаз-фолк-парадом на вулицях Чернігова. Чернігів Джаз Опен проходить в три етапи. Перший день – концерт відкриття фестивалю в арт-пабі, неформальне спілкування та імпровізація. Другий день присвячений союзу фолку та джазу. На великій сцені виступають колективи з різних країн з репертуаром на стику народних, етнічних мотивів і джазу. Класичний, третій день – це традиційний джаз, музичні стандарти і виступ хедлайнера фестивалю. Також в рамках Чернігів Джаз Опен джазові сети діджеїв у конкурси, фотосесії, виставки та інші активності. З 25 по 27 жовтня відбудеться «Джаз ін Київ». Київський міжнародний джазовий фестиваль проводиться з 2008 року. В рамках фестивалю проходять клубні концерти, джем-сейшени, майстер-класи хедлайнерів і три великі концерти на сцені Жовтневого палацу. «Джаз ін Київ» щасливі кращих джазменів столиці можливістю виступити на одній сцені з такими легендами джазу, як сценічні партнери культового сурмача Майлза Девіса. Імена учасників цього року поки що публіці не оголошуються. Ну і під кінець 2013 року в грудні відбудеться фестиваль «Джаз Без». Головні принади фестивалю – концерти в кількох містах України. «Джаз Без» – один з перших міжнародних джазових фестивалів, які виникли в Україні і на даний момент один з наймасштабніших. З часу першого фестивалю в 2001 році у Львові та Перемишлі джазова федерація «Джаз Без» розрослася вже на 15 міст. Спочатку на «Джаз Без» виступали тільки польські та українські джазмени. З часом у фестивалі стали приймати участь музиканти з Західної Європи, Росії, США та Канади. У рамках фестивалю відбулися сотні концертів, утворилися десятки міжнародних проєктів і виступили більше тисячі музикантів. Звертаюся до вас, любителі культурних новин. На цьому тижні у Харкові планується багато цікавих заходів, тож пропоную прослухати афішу і вирішити, які заходи ви відвідаєте особисто. Шостого лютого о 18-й та о 20-й у кінотеатрі «Бомер» вечір французького кіно. Щорічний фестиваль найгучніших французьких прем'єр року. 8 лютого о 20-й в арт-кафе «Корова» концерт популярної групи «Тартак» із програмою «Кращі хіти». 9 лютого о 18-й у театрі «Ляльок» імені Афанасьєва дають виставу для дорослих «Прості історії» Антона Чехова. О 20.00 у арт-кафе «Агата» гурт «Пост» із великим сольним концертом зі старими хітами та новими піснями. О 22.00 у клубі «Місто» виступають кумири нашого дитинства група «Руки вверх» із презентацією нового альбому. 10 лютого о 18.00 у будинку актора вистава «Валентинів день» – іронічна та водночас комічна історія про справжнє кохання. Це все на сьогодні. З вами була програма «Парк культури». Дивіться нас наступного тижня і пам'ятайте, у нашому парку завжди цікаво.